Завдання ми отримали десь близько 3 тижнів тому. Тиждень пішов на розробку конструкторського проєкту, тому що ми розуміли концептуально, як це зробити, але нам дуже важливо було прорахувати всі навантаження, бо робота по демонтажу, вона дуже, дуже небезпечна для тих, хто її виконує фізично, та для конструкції самої будівлі, бо ми вирізаємо несучі стіни. Тому тиждень пішов на розробку конструкторського проєкту. Потім десь приблизно тиждень часу на виготовлення металевої конструкції, вона вироблялася окремо в цеху за тими параметрами, які були задані проєктною документацією. І приблизно також тиждень на сам процес монтування рами, її фіксації, вирізання бетонної конструкції і самого демонтажу, який вже результат якого ви бачите зараз на траві. Відмітки 9-го поверху вони розібрали до відмітки верху першого поверху, тобто до плити покриття першого поверху. Потім приступили ми до виконання робіт і вже частину конструкції ми не розбирали, а обрізали для того, щоб від'єднати цей вузол з цих двох плит, які ви бачите, від конструкції самої будівлі. Намагалися, нам це вдалося зберегти цю рамку. Для цього ми блоками ФБС, які позаду вас, закривали цю всю картину на період розбирання 8 поверхів, для того, щоб захистити від механічного пошкодження самого малюнку. Друзі, зараз ми знаходимося на вулиці Гостомельське шосе в місті Ірпінь, і ми бачимо, зусиллями підрядної організації ми окремо зробили проєкт і демонтували Бенксі, малюнок Бенксі з будинка 9-поверхового, який у нас демонтується, який повністю буде знесений, і на саме цьому місці будемо проєктувати щось інше. Зроблений був проєкт, ви бачите, зроблена металева рамка для того, щоб зберегти зображення, яке намалював Бенксі, і щоб він нічого не пошкоджений був. Зараз ми його будемо перевозити на нову локацію. На новій локації ми хочемо створити площу сучасного мистецтва, де Бенксі – це буде центральний такий виставочний екземпляр, центральна локація на цій площі. По периметру буде зроблений великий 3-метровий бетонний паркан, де будемо залучати з Європи так само художників, так само митців, які малюють графікою такою самою, як Бенксі. І хочемо зробити першу в Україні площу сучасного мистецтва.